Оцю дорогу ми самі завозили. Пройти тут не можна, проїхати не можна. Тут жодного разу ніхто нічого не робив. Не засипали, не відсипали. І коли там зробили дорогу, трошки засипали, то тут оцю ми завозили з ферми, де розібрали. Власним коштом брали, завозили? Брали каміння, да, тачкою возили вручну, привозили сюди, оце засипали. А тепер тракторі. І тут от, тракторі Анченка. Знищили цю дорогу. Мама не може пройти, бабусі 75 років, дідусі 80. А що безполезно? Я бачу, що ви інвалід з палочкою. Ходили кожен рік, він обіцяє, що ця дорога буде. Хто він? Анченко. І от до цих пір ви бачите, який результат. Так його ж трактора знищили цю дорогу, яку ви зробили власним коштом. Так, да, його тракторі це зробили, їздять кожен раз, розбили. Бабушка з дідушкою пройти не можуть. Вони а до лікарні як добратися? Швидку допомогу як викликати? А ніяк. Тобто ви залишені на произвол судьби, хоч помирай, хоч виживай. Да. Тут осталося 10 пенсіонерів, їм вже треба дожити. Вони люди, вони проробили весь вік і їм не дадуть. То таке враження, що Анченко вас за людей тут не вважає? Ні, звичайно. Якщо обіцяти, я не знаю, 10-20 років, скільки він тут є, він весь час обіцяє, да, буде, на загальних зборах. На сході села, в Цвіліхівці, ідуть, він обіцяє, да, буде, а ви бачите результат. Отам повинна бути межа, між цими паями повинна бути якась межа. Під'їзна дорога. Якщо їх з'єднати докупи, отам залишити метр, через берег, в той рік, восени, скільки є років бабусі, дуже... В неї інфаркт був. В цьому році три рази вона вже лежала в лікарні в теплику. Що виїхати отак і поїхати, а кругом об'їжджати. Вчора їхав на ту сторону її сусід, молодий він з Умані, по-моєму. Їхав на греблі застряг. Прийшов до мами, взяв лопату, розкопували, щоб доїхати додому. Як її звідти вивезти? Людині погано, нехай помирає. Так я сьогодні грузовою машиною сюди пробував проїхати до вас по полі, значить я реально проїхати не міг, я застряг. Я вимушений був в болоті більше години барахкатись, щоб виїхати з тої колії. Якби не росли оці дерева, тут взагалі не можна було б розминутися. Якщо там ще є дорога, з'їзд, то там треба було ставити одну людину, а отут другу. І щоб вони сигналили, машина виїхала, там не їдь. Бо якщо спустяться дві машини, буде затор ні назад, ні вперед. Тобто дорога навмисно розорана, зроблена лише в одну сторону? Лише в одну сторону. А ні. Через років 5 її не буде. Через років 5 її не буде. З такими темпами і з таким підходом до людей. От, він поорав. По полі пройти тобто не буде. Тобто ви хочете сказати, з такими темпами захвату земель, як Анченко проводить сьогодні в Теплицькому районі, тут скоро і людей не буде на цьому селі? Не буде. Вони вимруть. До них не зможе ні швидка, ні діти не зможуть приїхати вчасно. Коли от болото буде, як я сюди дойду? Я не дойду. От там він тут оре, а тракторі свої з прицепами, з плугами, з дисками, з усім на пасовищі складають. Як можна? Якщо ти не пускаєш людину через поле, це проти закону, я кажу, повинна бути межа. Так якщо межа є по закону виділена. Так, да, це по закону. І пасовище по закону виділене, але туди не можна пройти, на законну межу не можна, законною межою не можна пройти, а на пасовище можна робити тут склад. Можна, його тракторі стоять, я можу пройти, показати, де вони зупинялися. Давайте пройдемося. Підемо, подивимося. Оце дорога, оце була дорога. Дорога взагалі була отут. Отут була дорога. В яку сторону, покажіть. Оце звідси і туди. Так. Навіть далі, отак вона. Зараз кажу, отак вона була. А через поле була? Ні, через поле, отуди вона була. Виїзд на трасу? Так, да, виїзд на трасу, і там є з'їзд. Коли люди самі почали топтати стежку, щоб туди пройти, він переорав, перекопав, вони закидали, зробили собі такий рівчак, отак в колі. Ну, ось рівчак, я бачу, пропорений. Це маленький. Там два рови перекопали лопатою, два рови перекопали, щоб люди не ходили. А хто перекопав?
Ну, Анченкова команда. А хто ж іначе? Його люди. Так тут же ж дорога спокон віков була, вона на плані ця дорога є. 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 Він каже, на карті нема, а я кажу, що воєнне врем'я. Є. Я дивилася в інтернеті, є карта. Я мамі привозила, показувала. Є карта, і на цій карті видно, де поворот на Теплик, і трошки далі іде межа. Там нема поля, що засіяно гречка чи засіяна ця. Там видно, дорога є. Є дорога. Якщо він не бачить, да, він не бачить того, чого йому не треба. А це, чого треба, він бачить. Він не бачить, що одноосібник залишив дорогу. Він своє поле. Своє поле віддав на дорогу. Він своє поле, він одноосібник. В нього не так багато землі і паїв, щоб була оця межа скласти її до купи. Так я бачу, що цієї дороги немає. Анченко захватив вже одноосібника поле. Анченко її переорав і забрав собі. Тепер той посіяв сою, а він посіяв соняшники. Анченко посує, посіяв соняшники. А як це так можна? Це ж земля одноосібника. А вторік, оцього, подивіться, вже засипане. А який роваку таке видовбав? Та я бачу так, тут дороги. Рівчак, дай господі. Тут ні одна легкова машина не прийде по цих рівчаках. Я і так бачу, що тут начудив пан Анченко. Ну ви бачите, які рівчаки, як можна. І кожен рік далі, далі і далі. Да, зараз ще отут, отам ще можуть дві машини, коли сухо, ще можуть розминутися. На пасовище. Уже забирають пасовище. Якщо подивитися по цьому, схема є. Там пасовище повинно бути. Але де те пасовище? Скоро підійдуть на стовп. Ну щоб не стовп і яма. І підемо за стовпи. Да. Там голові ями, сілосні ями. Сілосна яма була. Він не мудриться. Він засипить і буде сіяти далі. А, ну, буде сіяти далі. Хто би що зробить? Він уграє цих людей, вони ж не зможуть, це людина зможе дойти до... Я 37 років прорачкувала по полях, я заробила, я виробила це все, а тепер мені з цією калікою, це дві неділі я до больниці ходила у Теплик. Пішки. Ні, не пішки. Кілометр сюди, кілометр до гори. 2 кілометри я з палицею пройшла, але якраз Гурський виїхав за якимось клієнтом. Ну, зліз з автобуса, він його забрав. А я кажу, бачите, як мені з палицею через вас, а це не я. А кажу, чия команда. А він там, ну, чимось робить, якимось управляючим, яким я не знаю. І взяти, я кажу, от як мені йти 2 кілометри, а що мені тут 700 чи 800 метрів прийти? А що 2 кілометри мені йти з цією палицею? Що я заробила ці тяжкі роки. Покажіть руки свої. А які? Покрутені руки. Ну це руки і покручені так, болячками. І за такою палицею ходити. Це кому це... треба? Або нехай возить. А цих 20 соток чи 30, це йому що... Він виїде. Так я... по плану земля є. Тож ж план є. Слухайте, земля є по плану. Було одного позавторік, це кажеться. Пішла я на схід села. Стала це йому казати. Він вислухав, каже, хорошо. Весною в присутності вас і мене ми з грейдером зробимо дорогу. Прийшла весна, все йде, все. Засіяли нема. Ну, де я буду? Тобто брехати мастак. Буду я, де я його шукати. На другий рік йду, я знов. Пішла він, каже, я не казав, але цей мукоїд, каже, казав, ну я ж був на сході села, він же ж казав. Але ж кому докажеш? Чим докажеш? Так, мукоїд це землопорядник села Ківачівка. Так, да, землопорядник, він знає, деякі межі, деякі дороги. І хто кому чого обіцяв, бо він повинен бути на сході села, і він це все чув. Але як вже вторік перегорали, вже цю дорогу згорали, ну, десь 1.5 метра прихватили поля дороги. Він приїхав, стали ж ми жалітися. Приїхав дивитися, я вийшла та стала казати, а він каже, то вже він зовсім з ума зійшов. Ну куди вже дорогу горати, куди буде їхати, от техніка їде з прицепом і все, або полем, або в стовп зачепити. Скажіть, будь ласка, от коли дощі йдуть, сніг, до вас швидку допомогу можна реально, щоб під'їхала? Хто під'їхала? Машина швидкої допомоги, надати медичну допомогу. Не приїде, куди болотом цим, куди? Ну а як же ж вам тоді лікуватися, коли дощі йдуть, сніг? Анченко дуже хитрий, а я йому казала, метр на два усім буде, і то не золота закопай, все одно здохнеш. Нігде не дінешся, ну, хто не родився, то й не буде жити. Вмирати. Що? Ну,
ви бачите, що зараз сухо, дороги всі сухі, а там з двору от вийти що? Не можна. З двору не можна вийти, бо Анченкові трактори, машини, сівалки, оце все перегармузили. А там коло мене не було, те, як самі була ось оця дорога, машини з'їзд і ось сюди, і поїхали. А тепер зробили колдобини коло мене, і все, і війнішов. Топися, вмирай, і що хочеш, те роби. Дорога взагалі отам була. Да. Попістовби. Ну, якщо це ваша машина стоїть десь, примірно дорога була на Я цю дорогу пам'ятаю ще з дитинства, як ця дорога була через поле. Тут і машини їздили, і у люди добиралися. Да. А з тих пір, як Анченко захватив ці землі, тут уже нічого нема. І був двосторонній рух. Був двосторонній рух на полі. А тут на дорозі спокон віків і в її одна машина скоро не проїде. Так я розумію, що в інтернеті дорога є, а фактично і нема. Фактично. Для Анченка закони сьогодні не писані, тому що він цар і Бог тут в Теплицькому районі. Він керує сьогодні міліцією, прокуратурою, адміністрацією. Тобто в нього все схвачено, як кажуть в народі, і проплачено. Людина... Своя рука, владика, що хочу, та й ворочу. Кому заплатив, ті й мої. Платить, кого може, має гроші, та й платить усім, а всі за ним, та й все. А нам що, помирай. На цих копійках, що він зекономить. На бабушках, на дідушках, на цих інвалідах, яких уграє, бо вони не зможуть добиратися до швидкої, до лікарні, на цих людях, він збере оці копійки і заплатить отим, хто йому дозволяє оце робити. Ну, погибель. Я кажу, 40 років... Ну, ще пару років такого керування Анченком, і з цього села не залишиться ні одної людини. А тоді йому буде свобода, тоді можна буде до берега орати. І пасовище прихватить, його до берега, хату можна знайти. Тобто ці люди, які ще остались живі, вони їм просто заважають тут далі розорувати. Да. Вони ж ходять. Можливо, в нього поставлена ціль перекрити дорогу, щоб люди повимирали швидше, бо не буде можливості надати медичної допомоги. Правда? І добратися до лікарні. Та людина ще трошки живе, в якої інфаркт був, обширний інфаркт, і три рази в цьому році їздили. В неї зять медик. От вони ще встигають приїхати і надати її скоріше. Якщо, не дай Бог, щось станеться з моєю мамою, я не зможу з Нікополя приїхати сюди її спасти. А вона не зможе дойти і не зможе нікого викликати, щоб добрали її. Я так розумію, що 2 кілометри хворій людині пройти, це все рівно, що зразу лягти в дубовину. Так. Да. Зв'язку немає. Тут був телефон. Підземний був телефон. Відколи все розпалося, вже телефона нема. А ці телефони такі, який зв'язок? Там є зв'язок, я там нема. Я не знаю ні номера, там би набрала на тайпсю, а це що? Там будка осталася. Да, будка є. Є. І раніше ходили всі туди дзвонити. Всі приходили, кому треба, прийшли, подзвонили. Зараз, ну тут, да. Скажіть, будь ласка, скільки ви років пропрацювали в цьому колгоспі? Я? 37 років і 10 місяців. А де ви працювали? В Ланці. І на фермі я тільки як сказати? Зимою. Зимою на пасовищі тут поставили 7 тракторів тяжолих. Одну хвилиночку, я перейду камерою, щоб показати пасовище. Оце все ззаді нас, оце все є пасовище, яке виділила сільська рада для відпасання худоби. Яке сьогодні люди за рахунок цього просто проживають і содержують свої сім'ї. Тому що на пенсію сьогодні в 900 гривень реально прожити немає можливості. Ось ці люди сьогодні повинні за 3-4 кілометри добираються до села, щоб купити буханку хліба, тому що тут немає ні магазина, немає ніякого обслуговування, відсутня медична допомога, відсутній фельдшер, який сьогодні в разі негоди, чи снігу, чи дощу, чи іншої якоїсь непередбаченої ситуації, не зможе сюди практично добратися і надати допомогу хворій людині на протязі 10 хвилин, як сьогодні декларує це, наш прем'єр-міністр Микола Янович Азаров, що медична допомога зможе надатися буквально на протязі 10 хвилин. Але бачачи цю ситуацію, я хочу сказати, що цю медичну допомогу люди не дочекаються і через 5-10 днів з такою владою, як сьогодні в нас в районі, з такими депутатами районної ради, як Анченко Василь Григорович. Ми сьогодні бачимо, що це все робиться для того, щоб знищити село. Я володію такою інформацією, що Анченко казав, що через пару років тут взагалі все розорають. Ви його запитували як депутата про майбутнє вашого села. Скажіть, будь ласка, що вам відповів депутат Теплицької районної ради?
Коли його депутат сільської ради Олійник запитав, яку він знає, яку він перспектива, яка є села Цвіліхівки і Дубини, він сказав, через пару років люди вимруть бульдозером, все згорним, і от вся перспектива. А як можна бульдозером звернути, коли це є приватна власність? Ви, як спадкоємець, оформити собі цю приватну власність для того, щоб мати якийсь город. Ви бачите закони? Я бачу, що в Теплику законів сьогодні немає. От, оце для нього закон. Я сьогодні знаю, що в кого гроші, то сьогодні в Теплику закон. А гроші сьогодні у Василя Григоровича Анченка. Да. І закон його сьогодні. Да. Як от, він сказав, так і буде. От він розгорне, розоре, і от буде лише з чим кому. Тобто йому буде наплювати на те, що це ви власник цієї землі? Йому байдуже. Він зробить так, що сюди ніхто не приїде, нікому ніхто не зможе тут взяти. Тобто, крім хати вашої обирає все, щоб ви не могли доступитися, посіє соняшник, посіє кукурудзу, скаже, що ви полізли в поле красти. Греблю завалив, дорогу розоре. Як я прийду? Я спадкоємиця. Як я дойду до цієї хати? Я зможу тут лопати? Скажіть, будь ласка, а як він зруйнував місток? Ви можете показати цей місток нам? Так, можу. Будь ласка, давайте пройдемо, подивимося. Обробляли поля із... Давайте пройдемося і там розкажете більш детальніше, як він завалив місток людям. Підемо по